14-річна Кіра бабусю Наталію називає мамою. Я в 6 лет ее уже мама называла. Я у нее спросила, могу ли я тебя мама называть. И с того момента я ее называю мама. Дівчина каже, з 2 років жила з батьком та бабусею. Колишня невістка не цікавилася вихованням доньки, ані поки жила у Запоріжжі, ані після того, як майже 10 років тому поїхала за кордон. Розповідає бабуся Кіри Наталія Перекопна. В 21-му році син офіційно з нею розвівся, і по суду були назначені аліменти від неї. Звісно, аліментів не було, були весьма нерегулярні перечислення на карту в розмірі 2000-2500. Торік від раптової зупинки серця помер батько Кіри, і бабуся звернулася до органів опіки. Я обратилась в службу по ділам дітей, і мені об'яснили, що мені потрібно через суд лишити батьківських прав маму. Тільки тому я зможу потім оформити опікунство. Судові засідання тривали майже 8 місяців, розповідає Наталія Перекопна. На них матір Кіри представляв адвокат. Суддя все це вислухав і виніс рішення, що мені відхилено. В рішенні вона обозначила не брати во внимание опрос ребенка. Вона була зажата, типа перепугана була. Второй момент був то, що був представитель мами, і він озвучив те, що мама хоче забрати дитину в Ізраїль. І суддя виніс рішення. Лишення батьківських прав – це вища міра наказання для батьків. І якщо мама, папа не втратили інтерес до дитини, то значить, потрібно дати їм останній шанс. Мати Кіри перебуває за кордоном. Повернутися до України не може, адже чекає оформлення дозволу на проживання в Ізраїлі. Не може забрати до себе й доньку через відсутність документів у дитини, розповідає начальниця служби у справах дітей Запорізької міськради Наталія Севаракша. Вона просто не розуміє, що дитина сама приїхати не може. То зараз дійсно тупик. Я не знаю, як далі виходити з цієї ситуації. Да, бабуся за сімейним кодексом має право брати участь у вихованні, але вона незаконний представник. Зараз дитині потрібна допомога. І якщо ми не зробимо ці документи, їй далі навчання, атестат. На сьогоднішній час дитина, фактично, не маючи законного представника, не має можливості ані отримати паспорт громадянина України, не має можливості оформити в пенсійному фонді пенсію втрати годувальника. Журналісти Суспільного звернулися за коментарем до матері Кіри, але жінка від спілкування відмовилась. Ми дамо шанс мамі 1 рік, ми допоможемо зробити документи, зробимо опіку. І через рік, якщо вже мати не повернеться, то це дійсно на розсуд суду буде, що необхідно буде позбавляти батьківських прав. Нині бабуся Наталія Перекопна має на руках відмову на апеляційну скаргу, але разом із адвокатом подали касаційну до Верховного суду України. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.